На 2015 рік передбачено обласним бюджетом на розвиток галузі 19 мільйонів 366 тисяч гривень. В порівнянні з 2014 роком ріст передбачених асигнувань у поточному році склав 110%. Саме з цифр розпочала звіт діяльності управління Ірина Мерлені. Розповіла й про те, як минулого року відзначили кращих спортсменів, що закупили чимало спортивного інвентарю та провели багато заходів, спрямованих на розвиток спорту в області. Коли ж перейшли до запитань, охочих висловити свої претензії виявилося чимало. Провідна тема – гроші. Питання одне – фінансування. Налагодьте, будь ласка, фінансування відрядження спортсменів наперед. Повинні видавати гроші наперед. Як іде голова адміністрації, подивиться, чи інше, казначейство відразу платить гроші. Як на ремонт якихось асфальтів, де списати, гроші проплачуються відразу. На спорт гроші, спортсмени їдуть за власні кошти, виграють медалі. Невдоволені представники спортивної спільноти краю й тим, що в рік здобуття ліцензії на Олімпійські ігри більше коштів чомусь виділяють на неолімпійські види спорту. Порівняно з 2014 роком олімпійські види спорту зменшення фінансування на 571 тисячу 766 гривень, що стосується мінус 11,5%. На неолімпійські види спорту збільшення на 693 тисячі 400 гривень плюс 60%. Це каже повністю про нефахівість розподілу коштів. Ірина Олексіївна, як фахівець, я не знаю, чи вам потрібен заступник нормальний, ну, як з вами працювати. Напишіть заяву. Чимало керівників спортивних організацій краю стали на захист чиновниці. Вважають, просто у неї замало управлінського досвіду і не вистачає команди. Є складності з предварительним командуванням, отримання грошей на поїздки на соревнования. Вони були завжди. Просто ми хочемо, щоб це вирішилось. Просто йти їм навстрічу. Я вважаю, її робота положительною, і вона знаходиться на своєму місці. Вона не зробила перше, що завжди робить керівник, це не сформувала кадрове ядро, яке складалось з досвідчених фахівців в цій галузі, і які б їй дійсно могли би на перший порах допомагати. Треба об'єднуватись, а Ірину Олексіївну не хаяти. Це людина, яка переймається спортом, яка сама спортсмен в колишньому, і конкретно я і вся наша федерація відчула від неї поміч. Однак, зазначають їхні опоненти, допомогти навряд чи вдасться, адже потрапити на прийом до Ірини Олексіївни зазвичай дуже важко. Для того, чтобы, как люди говорят, вам помочь, вы должны хотя бы иметь желание общаться с нами. У вас его никогда не было и нет. Понимаете? Після тривалих суперечок основною помилкою в роботі управління визнали те, що впродовж 10 місяців не проводили колегію як дорадчого органу при обласному управлінні молоді та спорту. Тому рекомендували відновити роботу колегії, доопрацювати календарний план заходів з урахуванням пропозицій спортивних організацій і якомога більше проводити зустрічі зі спортивною елітою.